прийому ялинок працює в кожному районі нашого міста. Є інформація на офіційних сайтах Одеської міської ради, де люди можуть ознайомитися з нашими пунктами. Також ми просимо, закликаємо людей, щоб вони приходили до нас, приносили ялиночки, не залишали їх біля контейнерних майданчиків по збору сміття та заносили їх на ось такі майданчики. Після чого ми їх передаємо до міськзелентресту, де вони їх подріблюють і використовують для добрив, для інших нових насаджень. Всі пункти прийому працюють з 9 години ранку до 16 кожного робочого дня. Ми тут є, ми знаходимося, ми приймаємо у людей ці ялиночки.